З різних куточків України та навіть з-за кордону. Вони запевняють, приїхали не за нагородами, а виключно за глядацькими симпатіями. За ці 17 років у нас побувало 42 колективи з України, Росії, Білорусі. В цьому році додавалися ще дебютанти з Харкова, Києва, з Кракова, з Польщі. Тобто у нас всього вже, в общем-то, приймають участь вже 46 театрів. Суми, Київ, Полтава і Краматорськ також серед учасників. Загалом організатори отримали понад 40 заявок на участь, але відібрали з них лише 11. Головним критерієм був режисерський смак постановника. До речі, суддівську колегію фестивалю складають саме керівники відібраних театрів-учасників. Відкрити фестиваль випало Дніпровській студії «Театральний проєкт» і місцевим колективам, аби гості з інших міст встигли адаптуватися після дороги. Спектакль називається «Комната 203». Це комедія по Нілу Саймону, по п'єсі Ніла Саймона «Каліфорнійська сюїта». Три діючих лица. Дійство відбувається в гостиниці в номері 203. Історія доволі банальна. Мужчина просипається в номері з бодуна і обнаружує у себе в кроваті дівчинку. Ну, от-от повинна приїхати жінка. Провокативні та казусні сюжети не лише в комедіях сесії. Харківський дійтеатр підготував майже двогодинне драматичне інсценування. Ми привезли сюди «Яма», спектакль «Яма» по мотивам повісті Купріна. Грати ми його будемо в четвер, останніми 8 вечора. Произведення, яке заставляє задуматися взагалі о тому, що дівчинки в публічному домі, що проститутки, вони такі ж люди, які також достойні уваження і сострадання, як і всі інші люди. Від організаторів сесії аж дві вистави. Репертуарну комедію «Всеоб'ємлюще» презентували глядачам 15 листопада для розваги поза змаганням. А конкурсну постановку «В кожній шутці» за Еріком Еммануелем Шміттом на свій страх і ризик маски покажуть уперше. Цей спектакль нічому не навчив нас. Він нічому не навчить зрителя. Тому що в цьому спектаклі показані граблі, на які більше чи меншій степені наступає кожен із нас. Кожен побачить щось своє. Своє шукають у фестивальних виставах не лише глядачі, а й майбутні режисери. Я прийшла, щоб оцінити рівень, тому що я була на інших фестивалях, але саме на цьому я вперше. Я хочу насладитися вот цією атмосферою і взяти для себе, як для режисера, щось новеньке, щось узнати. Я дуже позитивна, така все подвижненька, тому я дуже люблю комедію. У мене всі спектаклі, які я ставила, це комедійного жанру. Не скажу, що я не люблю драму, це просто інше. Ожидаю каких-нибудь цікавих комедій, можливо, дуже трогаючих драм. Посмотрим. Ожидаю в основному чогось дуже трогательного, хорошого. Я чувствую, мене це зацепить. А жанр який пришивається? Більше комедії, звісно. Люди ж приходять розслабитися, отримати удовольствие, посміятися. Мені так кажеться. 4 дні йде цей фестиваль, і от оно міняється, жанри різні, комедія, трагікомедія, драма. От, і ти сидиш, просто наповнюєшся от цією енергетикою, атмосферою. От, це дуже цікаво, дуже круто. Останній день фестивалю вже 18 листопада у Палаці студентів. Початок 17:00. Юлія Красовська, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.